Всім добрий день. Я сьогодні вдома, заскучала за вами. Мене сьогодні вихідний. Я от сушила тоді, коли пообривала м'ятку. Її так було багато-багато. Відрова каструля майже була. І вона в мене ось так посохла у хаті. В мене такий кусок тюлі новий. Коли тюлі обрізається, я собі ці кусочки збираю, і вони мені потім на щось знадобляються. І я себе заслала на сушилку отак, подовж повністю розклала. І в хаті, коло окна, в мене жалюзями зараз закриті, тому що тюль повигорає, спека дуже сильна. То так у мене посохла гарно м'ята. На сонці я не сушу. Ось так. Отакий лоток. І це теж ще баночка півлітрова. А це стебла. Я порізала ножиком. І все. Собі запарую. Ігору запарую. Так він завжди, коли просинається, любить, щоб холодненький чай стояв. Я йому... Тут в мене і меліса, я йому дуже чуть-чуть, кажу, що мужчинам не можна м'яти, то я йому так беру чуть-чуть, для запаху він любить, пакетик чаю і трошки заварки цього м'ятки, і потім забираю, і так Ігор любить пити дуже. І буде, може ще вирости м'ята, так я її порадкувала. Вони ще з того року є іван-чай, і смородіна, і маліна. Ніхто не попив, не випили, так що буде на цей год. Так я займаюся, вихідний, але роботи багато, тому що кожен день не вдома. Вчора був дуже сильний після обіду вітер страшний. Мене підняло, я думала, що понесе. Просто не могла вдержатися і боялась, тому що... І дерева тут, там, де далі, десь у ровах ті дерева такі поросли великі, то боялася, що і на хлів упаде, і на машину, і стояла на дворі, дивилась, нереально було стоять, така пілюка, все, яблука пообривалися, і виноград, листя, стільки всього було, як почало дуть, Боже, тако просто під хату те листя, все сухе, все... То сьогодні ранок замітала, прибирала, трохи поприбирала все, щоб було чисто, навіносила багато всього. І так займаюся, стірка постирала, та й все, робота є і є. Тут от огірки замочила, хай постоять 2-3 часа, думаю, закрити це, просто посолити. Бо маринований є, якось не їмо, і цих мало їмо. Головне, щоб свіжий з'їсти. Це мене вони перший раз, що я така маленька місочка вибрала. Вони чогось такі, пішла немає, іду через день вже такі великі. То я хочу кип'яченою водою їх залити і з горілкою. Так, такі вони хромкі у мене ходять, я робила. Потім покажу. Цибулю упорядкувала, сохне гарненько. Пообрізала все, порозкладувала все, собі сохне. Зараз познімаю. Одежа дуже швидко сохне. Так хотіла посіяти кріп і не посіяла. Ждала, що буде дощик. І вже мій город, туди був часник і цибуля, заростує. Буде холодок трохи, то може я його посипаю. Мої хризантемки, мультифлора, мабуть, буде, Бог дасть. Не знаю, хоча б чуть-чуть, це теж, мабуть, буде. Іменно така мультифлора. Це ще там у мене є в колесах. Ось тут, ось тут, ось тут, мультифлора, по-моєму, бачите, це одне було. У цьому під вазонечку щось не дуже росте, не знаю, чого так.
Які ці вже красиві мальві. А ці такі високі. А це я тут, от, бачите, ураганом кропила. Ну так пожовтіло трохи зілля, трава. Це теж, мабуть, буде мультифлора. І це теж. Трохи є. Ось малесенька теж буде. Я така рада. Хоча кажуть, що нереально розвести. Моя цибулечка сохне вся, витерта. Я перчаткою всю повитирала гарно. Вона вже, дивіться, яка красива. І отак я оп, перескладала цебу, трохи витерту, продиляла. Я одна на одну. Гарно посохло. Зробила собі ось такі колодочки, підложила. І класно. До ладу. Все до ладу. Це мій чесничок сохне. Цей, що я буду сіяти. Цей стрілок. Прикольний. Побачимо. Да, треба догляд. Так. Оп. Все висихає. Класно.